Вітаю! В ефірі «UA Житомир» випуск новин. В студії працює Олена Ваховська. 3500 житомирян взяли участь у заходах до Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні та з нагоди 75-ї річниці вигнання нацистських окупантів з України. Люди зібралися на Майдані Перемоги біля пам'ятника визволителям Житомира. Згодом колоною вирушили до Монумента Слави. Біля вічного вогню відбувся мітинг. Як це було, бачив Сергій Косюченко. Дети делать вот это раздавать не надо. Что тут написано? День злобы. 8 числа. День примирения. Примирения. Это день победы. Війна – це велике горе, це сльози матерей, дітей, це велике горе, щоб її взагалі ніхто не знав і не було її. Саме основне – помолитися, пошанувати все, тих, що немає, а тих, хто є, ми повинні всіми путями все меры принять, чтобы прекратить эту войну, чтобы наши дети там не гибли. Перед війною я закінчив перший клас, і життя вроді тільки на, ну, як кажуть, налажувалося після голоду, розрухи, перед цією колективізацією почали відбудовуватися села, почали все, от, і от тобі війна. Так що може значить, коли вже було хороше життя, і все, і тут тобі німець. В'їжджає в село на машинках, війну жорстокою, сильною, попадав я і під бомбіжки, і під обстріл, і комендант з собакою на мене, але щось сказав собаки, не рвала, а так приложило мене, і все, овчарка. Ну так пам'ятаю, як воно, я все пам'ятаю від початку і до кінця. Тисяча поліцейських забезпечували правопорядок 9 травня під час масових заходів на Житомирщині. Про це розповіла представниця Нацполіції в області Алла Ващенко. Чи були зафіксовані правопорушення – дивіться далі. 9 травня під час заходів відзначення перемоги та звільнення України від фашизму участь у заходах взяли близько 3,5 тисяч житомирян та гостей міста.
міста, для їх безпеки працювали у місті Житомирі безпосередньо 360 поліцейських та 100 нацгвардійців, а загалом по області близько 600 поліцейських забезпечували правопорядок. Грубих порушень не зафіксовано. До початку заходів були незначні інциденти поблизу пам'ятного знаку визволителям. Однак на місці поліцейські втручалися в ситуацію і впливали на тих, хто намагався спровокувати або конфліктувати. Тетяна Кольцова – учасниця бойових дій у Другій світовій війні. Жінці 99 років. Вона пішла на фронт із власної волі. Про перемогу над нацизмом дізналася у Берліні. Розповідь про військову фельдшерку Тетяну Кольцову – далі у сюжеті. Как приду, только это, ну, на передовую там это, в окопы. Спрашивает товарищ старший лейтенант, а когда кончится война? Вы знаете, я как пророк какой. Я говорю, кончится война, вот вы будете спать, ничего не будете знать абсолютно. Вот это. И проснетесь, а тут победа. Вот. И так оно и случилось. Природа расцвела, вся, вся. Столько сирени было в этом Берлине. Потому что я в Берлине была, я дошла до самого Рейхстага и расписалась на Рейхстаге. Запомнилось у меня на всю жизнь это конец войны, потому что сильно пели соловьи. И природа как будто вот расцвела вся. Вся нам рассказала, что победа, что конец войны. Все стояли в строю и плакали. Почему? Нет радости. Нет радости мы плакали. Перед нами проходили все те ребята, все те бойцы, все те люди, которые погибли и не дошли. Не дошли с нами они, которых не было в строю. А сколько их осталось? Сколько их осталось в земле? Сколько я этими руками похоронила? И сама чуть-чуть на одну секунду не оказалась в братской могиле. На этой поляне, где вот это построили. Вот, людей. Ну, посвозили там столы, посвозили на этой поляне, все, все. Было тепло, было очень хорошо. Наставили эти столы, и все, все абсолютно уселись за эти столы. И вот это вот праздник был настоящий. Всему миру досталась она очень дорого, эта победа. Каждый день я плачу у телевизора, каждый день. То один. То второй погиб опять. Да почему мы сейчас должны хоронить своих детей? Почему мы детей должны своих хоронить? Эти же ветераны хоронят, которые вот это воевали. Берегите нашу землю. Не давайте проискам таким, чтобы сюда враг ступил еще раз на эту землю. А ветеранам, кто еще остался? Я желаю здоровья и только чистого неба. Це вся інформація. Слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». За подіями слідкуйте на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Далі прогноз від синоптиків. З вами була Олена Ваховська. Побачимось. За інформацією синоптиків, завтра, 10 травня, у Житомирі та області буде хмарно з проясненнями. Вітер південно-східний до 6 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі коливатиметься від 8 до 10 градусів вище нуля, вдень від 10 до 14 градусів тепла. У Житомирі вночі очікується 10-12 градусів вище нуля, вдень від 12 до 16 градусів тепла.